Навесні оновлюється не лише природа. Жителі будинку по вулиці Лісовій, 7, що в Матвіївці, із приходом теплих днів отримали новеньку систему водопостачання. На прохання про допомогу понад 150 місцевих мешканців відгукнувся нардеп Микола Жук. Цю п'ятиповерхівку на 60 квартир здали в експлуатацію в 1988 році. Із тих пір жодного капітального ремонту система водопостачання не бачила. Латані-перелатані труби тримались у купі хіба що за рахунок ізоляції. Тож, хочеш чи ні, постало питання про повну їхню заміну. Звісно, вже в нашому підприємстві таких грошей немає, капітальних ремонтів ми не робимо. І так як ми працюємо по тарифу ще 2009 року, то, звісно, грошей таких немає. Тому звернулися до Ніколая Васильовича. Він пообіцяв, що спробує нам допомогти. Нардепу Миколі Жуку вдалося допомогти, і вже за кілька тижнів місцеві комунальники отримали новенькі труби «Екопласт». Та на заваді роботам стала сама природа. Настання зими відстрочило капітальний ремонт на кілька місяців. Когда уже потеплело, все, чтобы не замерзли ни трубы, вот, не создавать никакой аварийной ситуации, спокойно переждали зиму. Вот, и сейчас, когда потеплело, мы уже спустились и полностью сделали всю, поменяли всю канализацию, вот, водопроводные трубы в данном доме, для того, чтобы люди спокойно как бы, могли дальше уже без проблем вот, жить и пользоваться водой, и не переживать за то, что у них завтра отключат воду. Я очень благодарна, конечно, Николаю Васильевичу. Жильцы то же самое, потому что очень большая работа сделана. Своими силами мы бы это не сделали. Вот, на капитальный ремонт подавали, но и хватает дырок и так. Вот здесь на Лесной 7 то же самое. И крышу надо делать. Так что сейчас у нас хорошая вода. Труби хороші. Звісно, що лише необхідністю оновлення системи водопостачання проблеми матвіївців не обмежуються. На зустрічі з нардепом люди бідкалися і на сміття, і на вбогу крівлю, і на сумнозвісне транспортне сполучення. Усі питання з часом можна вирішити, переконаний можновладець. І обіцяє надалі разом з місцевими мешканцями працювати задля покращення життя. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».